просто чудна погода сьогодні в Беєрії. Гарний дощик, сонечко пробивається крізь хмари. Бог дає благословіння своєму народу, котрий мусить вміти дякувати за добре і за зле, за сонце і за дощ, за літо і за зиму. На декілька наступних років Bay Area забезпечена водою. Чудесна погода. Хвала Творцю. Що за благословіння бачити руку Господню бачити нашого Господа в Його силі, в Його могутності, в Його величі. Технологія, працюй, витирай скло, щоб я міг бачити, куди їхати. Поглядайте на цю Божу красу. Який гарний, рясний, благословенний дощ для нашої землі посилає Господь. Чудесно, якраз не можна швидко їхати, тому можна дивитися навколо. Пливемо ми неначе на човні по широкому Фривею. Так. Інтенсивність дощу збільшується. Бачили, гарний напис був на щиті. Їдь помаліше і збережеш своє життя. Я думаю, це є добрий наказ для всієї Каліфорнії, Америки, України, Росії, для багатьох керівників. Їдь помаліше. Не лети так швидко, бо загинеш сам і весь твій народ.